добрый. Представьтесь, пожалуйста. Рудаков Василий Петрович. Что у вас плохого? Я в прошлом году у вас был, снимал ваши чащобы. Что в этом году? Да у нас ничего хорошего немає, потому что, так сказать, занепад продолжает и далее. Значит, тут бомжи зараз окупували всю територію, постійно все розтягують, розкрадують, лазять по хатах. Оце недавно зайшов, виходжу, стоїть прямо вже в хаті бомж якийсь, і що, я кажу, що ти тут робиш? Та я от, і він навіть сам не знає, що він хоче. Ходить, заглядає та і все. От йдемте, он, глянемо, подивіться, що там робиться. Оце вся територія була ж огорожена металічним забором. Все порозтягували, нема ніде нічого. Тут він забор. Це перекидували, це повитягували там. Он, дивіться, туди, дивіться. Та я бачу, ага. Що це робиться? Джунглі парк, так сказати, розростається. А ви куди-то обращались? Ми вже 100 разів обращалися, 100 разів питали. Но ми ж, як то кажуть, нікому не нужні. Це називається «отброси общества» на Западі. Раніше ходила совєтська власть, ходила і шукала там недостатки при капіталізмі. От вони всі отут зараз повилазили. Це повитягували, це бомжі почали розбирати ці строєння. О, дивіться, це називається все язви капіталізму. Забори свобода. От тут ось осінню була епопея ж по збиранню горіхів. У мене це горіх є. Чую, значить, щось гупотить по криші. Виходжу, а бомж виліз на горіх, виліз на кришу і трусить горіхи. Що ти тут робиш? Та я ось збираєш горішки. Та кажу, а чи ти прийшов у наш двір і збираєш? Іди у себе і збирай, кажу. Ну ви бачите, проблема в основному в тому, що бомжі, да? Я правильно розумію? І бомжі, і влада. Тому що влада не контролює життя суспільства. Понімаєте, от, допустимо, я був у Швейцарії, там повний контроль влади над життям суспільства. Іде все. А тут же повністю анархія, мать порядка, так сказати. Їм ми не нужні, не нужні наші. Вже землю почали. Це ж це.